дитячі садочки, школи та університети вже на карантині, а масові та спортивні заходи під прямою загрозою закриття. Дніпровська влада робить все, аби запобігти у місті можливій епідемії китайської лихоманки. Та все ж таки закриття навчальних закладів та відміна масових заходів ситуацію у повному обсязі не врятують. А в чому правильне рішення? Ну не ходить дитина в школу, так мама і тато з роботи принесуть вірус з магазину, або діти просто в будинку будуть сидіти і вулицею не ходитимуть. Чи не зрозуміло, як карантин в школах і садках врятує нас? Ну крім того, що вина, якщо щось, не школа буде тепер, а якби мама з татом. Це все дуже добре, а як бути з великими маршрутками, особливо вранці і ввечері? У годину пік по 200 чоловік в них точно є. Всі один на одному висять. А як на мене, то передчасна паніка, бо нічого не завадить розповсюджуватися коронавірусу після 3 квітня. Бо що зміниться? Які можуть бути додаткові заходи? Будуть гамселити тих, хто чогось хекнув на зупинці? Вже й зараз дитина двічі чхнула і завідуюча садочком волає, щоб не водили, бо чого би не вийшло. У Дніпрі повно інших місць масового скупчення людей, наприклад, торговельні центри. Та на відміну від столиці, у нашому місті їх поки що закривати не планують. Та керівництво більшості з них запевняє, запобіжні заходи приймуть самостійно. Наприклад, на територіях ТРЦ вже посилили санітарні та клінінгові сервіси. Зокрема, тепер санвузли, кнопки в ліфтах, ручки дверей, поручні ескалаторів та сходових кліток щогодини ретельно обробляють дезінфікуючими розчинами. Всі працівники забезпечені масками та санітайзерами, а для відвідувачів планують встановити дезінфектори, а в галереях і на фудкортах розмістити інформаційні стенди з рекомендаціями МОЗ.